Сьогодні всі українські юристи відзначають професійне свято. Напередодні наша знімальна група побувала на урочистостях в апеляційному суді Миколаївської області і побачила, що насправді судді у житті не такі вже й суворі. Цього року свято припадало на суботу, тож судді зібралось вшанувати найкращих та привітати один одного напередодні. Завдання юриста дуже складне – це знати право і захищати право. Друге – найскладніше. Для того, щоб захищати право, потрібно мати принциповість, потрібно мати волю, характер. Треба вміти проявляти неупередженість, об'єктивність. Тобто це дуже складно. Але з цим завданням миколаївські судді впорались достойно, про що свідчать цьогорічні показники. Тож і нагороджувати було за що. Після вручення подяк та грамот молодим працівникам, керівництво апеляційного суду Миколаївської області привітало суддів, які віддали цій справі багато років. Не говорю проводжати відставку, а саме привітати вас, шановні. Ви дуже всі тривалий час працювали, по крайній мірі, маючи право на відставку, це свідчить про те, що кожен із вас попрацював, віддав судовій системі не менше 20 років. Зоя Шолох перевищила цей термін, віддала суддівство 31 рік. Пройшла шлях від судді районного суду до судді апеляційного суду Миколаївської області. Понад 20 років носила суддівську мантію Олена Мурлигіна. Щоб ви всі знали, відчуття вірне. Нічого, у нас такий напружений труд. Але ці суворі люди, які здійснюють правосуддя, вміють відпочивати в свій день. Тож після всіх урочистих промов і вручення нагород в апеляційному суді співали і танцювали. Концерт підготували вихованці юридичної академії. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.